Фестивальний причал уже третє прибране місце на рахунку активістів громадської організації підводних мисливців та рибалок Дніпра. Чистили дно тут більше 40 добровольців. Хотімо чистити ріки, зарибляти, тому що вже наш Дніпр перетворюється в болото. Уже невозможно більше смотреть на это. Пора брати діло в свої руки. Ідея народилася рік тому, коли зрозуміли, що рибалити неможливо через величезну кількість сміття під водою. Олександр – один із перших запропонував так звані «суботники». Участь у кожному прибиранні бере особисто та долучає до справи і молоде покоління. Шість років увлікаюсь підводною охотою, і, к сожалению, те, що відбувається під водою, розчаровує. Особенно обидно, когда, ладно, еще прибережная часть, но гораздо более обидно, когда на русле Днепра, то есть это те же рыбаки, те же лодочники бросают мусор в воду. Если кто-то из вас хотя бы раз это почистил, я уверен, что вы бы бросать не стали это в воду. Бессовестные люди просто кидают мусор в воду, в основном это бутылки из-под шампанского. Помогаю, потому что хочется сделать город чище и вообще, чтобы было приятно плавать. Клан-клайк. Хедлайнером серед загального сміття стали скляні пляшки з-під алкогольних напоїв. Цього добра підводні мисливці винесли більше 200 великих сіток. Бутилки, розбиті бутилки, пакети рвуться, просто не там навіть доносить. Обідно, коли наші люди так себе ведуть. Серед незвичайних знахідок виділяються оленячі роги, статуетка, шини легкових і вантажних автомобілів і дещо схоже на поховальну урну. Були серед непотреби коштовності. Теряют не только бутылки, бросают, а еще и теряют разные драгоценности люди. Да, проба есть. Мусора оказалось больше, чем мы ожидали. Почистить удалось процентов, наверное, на 40. Собрано 200 сеток, 50 мешков. Еще много шин так, много мусора так. Понаходили. В общей сложности более 2 тонн мусора есть. Під кінець прибирання все сміття організовано поїде на звалище. Активісти ж прибиранням на фестивальному причалі не обмежаться. Залишилось ще багато забруднених місць і пляжів. Є і грандіозні плани на осінь. Велике зариблення Дніпра. Ольга Дабаріна, Олександр Височин. Новини 9 каналу.